Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. 21 квітня в цю неділю ми разом з усією Україною, крім, звісно, тимчасово окупованих територій, будемо голосувати за президента України. А про те, як миколаївці, Миколаївщина голосувала протягом періоду з кінця 18 століття і майже до сьогодні, нам розповість наша гостя сьогоднішня Лариса Левченко, директорка Державного архіву Миколаївської області, доктор історичних наук. Я вас вітаю. Я вас вітаю. Хоча ми виходимо і в незвичний час, але якщо у вас будуть запитання, побажання, телефон студії 76-92-33. Будь ласка, телефонуйте, у нас залишається приблизно 25 хвилин, можливо, трошки менше. Ну і перш ніж, власне, почати цей екскурс в історію, я пропоную переглянути сюжет. Сьогодні з Ларисою Леонідівною поспілкувалися наші колеги зі служби новин Катерина Балєєва та Олександр Попов. Будь ласка, відеосюжет, а там поговоримо. У нас представлені документи за першу половину 19 століття, безумовно, за другу половину 19 століття. Але чому я їх розділяю? Тому що різне виборче законодавство. Лариса Левченко каже, в першій половині 19 століття обирала шестигласна дума і відповідні до неї органи – міщанська управа, реміснича тощо. Однак тоді голосували, опираючись на статки. Існував виборчий ценз дуже високий. Це на капітал або на майно, яким володіла людина. І якщо людина не досягала, не мала такого капіталу, вона не могла брати участь у виборах. Кількість виборців на декілька десятків тисяч населення Миколаєва на початку та всередині 18 століття сягала близько 200. Однак законодавство змінилось після Кримської війни. Відмінили кріпосне право, а разом з тим і ценз. У 1870 році було запроваджене так зване городове положення Олександра II. У нас в Миколаєві вводиться в 1872 році, коли цей майновий ценз він був замінений податковим. Якщо людина сплачувала податки, то вона могла брати участь у виборах. Дума, відповідно, також перестала бути шестигласною, а її виконавчим органом вперше стала міська управа, аналог виконкому Миколаївської міської ради. Після цих змін почали голосувати і представники національних меншин – євреї. Так було до 1892 року. В народі йшов спротив і врешті-решт імператором було прийнято рішення, що треба сформувати щось таке на кшталт парламенту. І цим парламентом стає так звана Государственная дума, яка витримала 4 скликання. І вибори до цієї Державної думи, вони, їх можна було б вважати найбільш демократичними, якби уряд не переслідував мету сформувати такий парламент, яким потрібно. Найбільш демократичні вибори того часу відбулись в Миколаєві в 1917 році, каже Лариса Левченко. Тоді на посаду міського голови був обраний інженер Володимир Полієвтович Костенко, а в Думі були сформовані різні фракції. Поступово переходимо до радянського періоду. Документи, які у нас зберігаються, безумовно, це велика кількість документів по вибори до сільських рад, до міської ради, але разом з ними зберігаються такі документи, як відібрання у людини її права брати участь у виборах, скасування її виборчого права. У кого відбиралося це право? Це право відбиралося у тих людей, які працювали на різних державних посадах, служили в царській армії. Комусь це право поновлювали, але до більшості людей з цього списку за часів Сталіна застосовувались репресії. Знакові вибори відбулись після війни 1947 року. Тоді зафіксували найвищу явку виборців. Явка на виборчій дільниці була майже 100%. І майже 100% люди голосували за блок комуністів і безпартійних. Адже вибору фактично не було, тому так і голосували. Вся документація з виборів президента та референдумів часів сучасної України також зберігається в обласному архіві, в тому числі документація з виборів міських та сільських голів Миколаївщини. Галина Пікуль вже 15 років займається темою виборів в архіві. Каже, окрім документального фонду, зберігають також світлини та агітаційні матеріали. У нас окремі фонди. У нас окремі фонди є по виборам, але була нам рекомендація від вищостоящої організації зробити колекції і в цій колекції носити всілякі документи. Зокрема, ми приймаємо на 5 років бюлетені, списки виборців, контрольні талони, невикористані бюлетені тощо. Це ми 5 років зберігаємо. Робимо акт на знищення і знищуємо.
Решта документів, протоколи засідань окружної комісії, підсумковий протокол, протоколи ДВК, а також документи фінансової звітності зберігатимуться довгостроково. Тема дня в прямому ефірі. Отже, говоримо про історію виборів на Миколаївщині. Кілька таких важливих фактів в сюжеті ми почули. Тепер давайте докладніше, так будемо трошки стрибати, звісно, через певні епохи. І тим не менш, в чому основна особливість виборів на Миколаївщині, в Миколаєві тоді, я так розумію, кінця 18 століття? Ну, кінець 18 століття, це взагалі вибори були перші. Хоча я би тут розглядала ще вибори до магістрату, тому що дати утворення магістрату і думи – це кінець 18 століття. І туди були вибори. І думські вибори, чим вони важливі? Тому що під них було чітке законодавство, грамота на права і привілеї містам Російської імперії Катерини II, обирається шестигласна дума. Наше місто оформлюється як місто. Розумієте, коли ми говоримо про указ, про заснування міста Миколаєва, так? Але повинні бути якісь установи, да? що це взагалі є місто. Не підприємство лише? Так, не лише підприємство, бо головне підприємство була суднобудівна верфь. А от дума, коли формується, це вже міська громадськість, суспільство формується, так, у таку певну спільноту. І от якраз створення думи – це дуже такий важливий момент. І це кінець 18 століття. Далі весь період, цей перша половина, фактично до Кримської війни, це діє шестигласної думи. Всі стани міста. Хоча ми ж бачимо, да, сьогодні, коли журналісти приходили, я показувала. Шестигласна, тобто вона складалася. Та, це шість станів було. А які були стани там? Дворянство, купецтво, духовенство, так, міщанство. А загалом представників скільки було? Скільки загалом було? Станів шість було, так? Ні, які мали. А, представників, так від кожного стану складалися списки і обирали туди в цю думу. І виходило, що від через цей майновий ценз в списках ми бачимо 105 осіб, так? 98 осіб ми бачимо в цих списках. Тобто, що це таке? Це означає, якщо на кінець, наприклад, там першої половини 19 століття в місті понад 40 тисяч мешканців, так? А обирати йде, ну хай разом ми докладемо це все і буде 200 осіб, які мають право вибирати. Ну, це про що говорить? Про те, що більша частина населення просто не мала ніяких виборчих прав. Тобто, таким чином і їх права, і інтереси також не були захищені? Як? Яким чином їх права і інтереси? Хоча у нас не так було розповсюджене кріпосне право, як загалом в Російській імперії, але прав також виборчих. Мені сьогодні журналістка Катерина задавала це питання про демократичні вибори, так? Чому люди весь час боролися за свої права, тому що вони хотіли, щоб їхня думка була врахована. І от цей процес... Незалежно від майнового стану. Да, незалежно від майнового стану або незалежно від їх національної приналежності. Так? І весь час іде оцей боротьба, оця і розвиток оцей демократизації виборів. Ми спостерігаємо його. Я принесла деякі документи ще показувати сьогодні. Мені б хотілося показати. От, ну, не знаю, чи буде це собою, видно, да, чи буде це видно, чи може камера це показати. Це буде фактично частково, протокол підрахунку голосів. Це кінець 1857 рік. Тобто ми бачимо, що тут вибори гласних в Думу, в магістрат, в депутати по торгівлі, в депутати квартирної комісії і так далі. Якось позначалося на процесі виборів і на результатах те, що Миколаїв фактично був закритим містом, да, від самого початку? Так. І проблема полягала в тому, що коли наша міська спільнота, яка вже є, скільки вже брало людей участі у виборах, коли вони провели вибори, вони повинні були подати про це інформацію військовому губернатору. І військовий губернатор, він же головний командир Чорноморського флоту і портів, затверджував результати цих виборів. Але були такі випадки, коли вони не затверджували, не погоджувалися з результатами виборів. І призначали... Демократія по-миколаївськи, так? Ні, це швидше демократія по-імперськи, тому що Миколаїв не був виключенням, такі міста
закритого типу, як Миколаїв, ще були в Російській імперії, де знаходилися якісь військові, або як у нас верф, так і військовий порт. І тому тут був військовий губернатор, якого фактично, він же головний командир Чорноморського флоту і портів, який абсолютно повною владою мав повну владу в місті. Але коли законодавство Російської імперії змінюється, 1870 рік, так вже назвали городове положення Олександра II, от тут була така особливість – кількість виборців була збільшена, дійсно, тому що цей ценз майновий замінюється податковим. Хто платив податки, той бере участь у виборах. Але, до речі, як ви ставитесь до такої ідеї, було... ви особисто? Сьогодні також звучить пропозиція повернутися до податкового цензу. Тобто, якщо людина не сплачує хоча б певного обсягу, то... Я ж краще буду дайте про історію, а то не встигнемо, не дорозкажу. Може, краще тоді проясниться і це питання. І тут ситуація була в чому? Почали і більше гласних вибирати, і дійсно євреї отримали право брати участь у виборах. От, але в нашому місті, і це всього було в кількох містах Російської імперії, створюється особливо у міських справах присутствие. Головою цього присутствия стає військовий губернатор. За законодавством, ніби його повноваження в сфері виборів, в сфері стосунків з установами міського самоуправління, обмежуються його права. Але тут же нова установа, фактично, в якій він головує. І ця установа мала розбирати всі проблемні питання з міських органів управління. І через кілька років ця установа припиняє свою діяльність. А чому? Тому що вона знов зливається з канцелярією губернатора. І знов все переходить до губернатора. От... така проблема цих виборів. І навіть, знаєте, я цитувала колись у своїй книжці, я цитувала лист наших громадян, які писали, що вони вважали, що після зміни законодавства ситуація зміниться, а ситуація не тільки не змінилася, а й погіршилася, тому що у гласних міської думи така... безвихідь була, що вони абсолютно вже не хотіли працювати. Що би вони не робили, все рівно рішення залежало від губернатора. Коли почали голосувати, взагалі, когось обирати жителі Миколаївської області? Ну, теперішні, приблизно. В смислі когось обирати? Ну, які саме вибори відбувалися в менших містах, в інших громадах, так, по області? Ну, наша область в 19 столітті – це Херсонська губернія, так? Тому повітові управи були, волосні управи були, так? І туди теж вибори були. І різного роду комісії, як ви вже почули, квартирна комісія, реміснича управа, наприклад, там були від усіх цехів, які тільки взагалі були. Там робив, шив щось, так, від швайцарського цеху, щось там, якісь інші речі, хліб випікав, значить, від хлібопекарського цеху. Вибирали представників навіть для збору податку на базарі. Тобто, такі, це таке місцеве, скажімо так, самоврядування, воно було добре, досить добре розвинене. Хоча в ньому були свої вади. І 1892 рік, коли у нас вводиться останнє положення, воно мало, вже розвивався революційний рух, так? І було введене таке положення про охорону, особливу охорону, так? І був в зв'язку з цим вводиться і нове виборче законодавство, нове городове положення вводиться. Євреї знов повинні були тільки через своїх представників свої інтереси захищати в Думі. А
Ценз цей знов майновим заміняється. Це який період? Це вже кінець 19 століття. І от тут можемо говорити, що не дуже довго існувала така ситуація в Російській імперії, тому що революційні рухи набувають свого розмаху. І революцію 1905-1907 рік, чим вона, власне, закінчується? Тим, що імператор погоджується з утворенням Державної Думи. І таким чином наші предки почали голосувати за посади державного вже рівня. Так, мені сьогодні задавали питання, знов-таки повертаємося до того, про демократизацію. Про яку демократію могло йтися в імперії, в монархії, де на чолі стояв імператор, і вирішував все імператор, так? І дійсно, початок 20 століття – це вже є якісь демократичні прояви. Але як за це боролися? Так? За депутатів Думи голосували з якими обмеженнями? Які були? Значить, законодавство змінювалося там двічі, так? І перше було таке більш… Ось я принесла якраз… документи, які говорять про те, як здійснювалися вибори. Це, не знаю, видно, не видно, шановні миколаївці. Наскільки загальні були вибори тоді? Складалися списки, і до списків фактично вносилися всі. От, і навіть жінки. Це і селяни. 1905 року. Це 906 рік, 907 рік. У 907 році там двічі вибори проходять. От, ну, це звичайні ось протоколи комісії. От, це, здається, 912. Ні, це 907 рік. Зараз я покажу, що в мене є 912 року вибори до Думи. Ось такі оголошення давали. Я не знаю, знов-таки видно чи не видно. Трошки видно. О, так, давайте показати, трошки будемо видно. Швидше так. Стрибати, у нас тут і, не так багато часу. Оце точно буде видно, це дуже велике оголошення про вибори до Государственної Думи. Так. Так, видно, показати я. Величезне таке оголошення. До 1917 року у нас залишається небагато часу. Значить, вибори 1917 року, перед ними треба сказати, що остання Державна Дума 4-го скликання, хоча імператор намагався формувати собі таку думу, такий склад думи, який йому був потрібен, але в нього він не досягає успіху, так? І останню думу 4-го скликання він фактично розганяє. А дума з цим не погоджується. І з цього виходить лютнева революція. Це перший, мабуть, прояв демократії справжній, так? Так, це був прояв незгоди. Він вважав, імператор вважав, що всі обранці думи, всі депутати думи сповідують лише тільки монархічний ідеї, а виявилося не так. От. І утворюється тимчасовий комітет Державної Думи на чолі з Родзянко, да, потім утворюється тимчасовий уряд. І от саме тимчасовий уряд приймає нове законодавство, за яким оті самі вибори 1917 року відбуваються і в тому числі у місті Миколаєві, коли вибирають Володимира Поліївовича Костенко. Я би їх назвала найдемократичнішими за весь період 19-20 року. Там всі без якогось обмеження щодо національної приналежності, щодо релігійної приналежності, щодо жінка чи чоловік. Так? Ну, там були тільки ті, хто мав якісь розумові, ну, довідку мав там з лікарні про розумові якісь вади. Так? Всі мали право приймати участь у виборах. Були складені списки виборців. І ці списки виставлялися в і списки виборців, і списки тих, хто балотувався. До речі, ми тут показували їх, да? Оці списки тих, хто балотувався. Запитання. Люди могли їх побачити. Це вже той період, коли можна говорити про підтримку більшу чи меншу саме українських рухів, організацій, кандидатів. Так, як це проявлялося у Миколаєві? Ну, по-перше, я вам ось дуже принесла показати. Це списки, дуже старий документ, він потребує реставрації. Це списки політичних партій.
І тут політичні партії, ті, хто йшов на вибори... Це 17-й рік? Це 17-й рік, це ті вибори в Думу, де саме перші українські партії з'являються на політичній арені. Як тоді голосували? Голосували, вони йшли блоком. І був блок соціал-демократичний. І там були разом російська соціал-демократична робітнича партія і українська соціал-демократична робітнича партія. У них назви схожі, але програми абсолютно протилежні. Туди ж в цей блок входила партія «Бунт», туди ж входила латиська, естонська соціал-демократичні партії, і туди входила польська соціал-демократія. Це все установчі збори? Це все йшло блок. Називалося «Соціал-демократи об'єднані». Це не в установчі збори, це в нашу думу. А, місцева. Це місцева наша дума. Крім цього, йшли окремо есери. Угу. Крім цього, окремо в нашу думу йшов окремо торгово-промисловий блок міста Миколаєва. Угу. От. І були ще такі союз домовласників міста Миколаєва, от різні такі союзи, спілки. От головне там було, щоб пропорція була між кількістю тих, хто підписав отут, тому що тут ідуть списки тих людей, які балотуються, і списки тих, хто за цю партію, хто підтримував, підписувався за них. І повинна була бути певна пропорція для того, щоб дійсно ці могли балотуватися, а ці могли брати участь. У нас 4 хвилини залишається, давайте про головне. О, у нас головне, що ви хотіли учредительне собрання. Це я вам принесла списки виборців в учредительне собрання. У нас відбулися вибори в Миколаєві в українські установчі збори. От, ви російські. Теж були у російські і українські. Чому я так підкреслюю? Тому що російські установчі збори, вони зібралися, знаєте, Ленін їх приказав розогнати. Українські, так, українські установчі збори так і не зібралися, хоча Центральна Рада ці вибори затвердила. Але, на жаль, через недогляд, так, через ту ситуацію, яка була, на них більшість здобули більшовики. Далі ми говорили з вами про радянський період, так, і наскільки це було демократично в радянському періоді. На жаль, ці 20-ті роки, коли обмеження, вже сказано було в сюжеті, було обмеження виборчих прав людей. Тих, які за царських часів або за періоду Української революції, тому що вони могли бути петлюрівцями, гетьманцями, і так далі. Да? І монархічних партій, кадетські партії, весерівські партії бути. Або вони могли служити в якихось державних установах за царського періоду, або в царській армії, або там у Денікіна служити. Всіх їх обмежували у виборчих правах. Люди, ось є заяви громадян, наших миколаївців, які писали, що прошу, настоящим прошу видати мені справку о том, що я імею ізбирательне право. Люди зверталися про поновлення своїх виборчих прав. Розглядали це комісії, от, і не всім поновлювали. Це в який період? Це період 20-ті роки. Бо в 30-ті роки, а особливо до 37-го року, таких людей вже чекали репресії. І вже говорити там про виборчі права було неможливо. От. Ось у нас є протоколи такі засідань. Протоколи засідань про розгляд їх заяв, цих людей, і про те, що їх, ну тут написано, що вони позбавлені виборчих прав як домовласник. Угу. Мав прибуток з будівель 1020 карбованців на рік. Тобто або майновий стан, або соціальне походження. Або майновий, або його соціальне, або його політичне, або це могло бути і релігійне, так? Будь-яка підстава, якщо він міг бути запідозрений у тому, що він нелояльний є до радянського режиму, його позбавляли виборчих прав. Ось ще є вибори, щоб ви побачили це. Давайте, вже після... Остання хвилина. Остання хвилина. Значить, після радянського періоду знову перше демократичне волевиявлення. Логічніше, що ним вважати?
17 березня 91-го року. Чи 1 грудня 91-го? Я вважаю референдум. 17 березня. Так, я вважаю референдум, коли ми вирішили, що у нас буде незалежна держава. Це вже друге. Так, і у нас є документи із референдуму першого, і навіть у нас є референдум, про який ви мені задавали питання, це референдум 2000-го року. Який ми, на жаль, не встигнемо поговорити, про нереалізований референдум. Так, не встигнемо, але такі документи є. Тобто, якщо це зацікавлять ці документи дослідників, і хтось захоче виборчий процес на Миколаївщині досліджувати, будь ласка, прошу до читальних залів. А це вибори, одна зі справ по виборах президента України 94-го року. Ми збираємо, зберігаємо і чекаємо на дослідників. Дякую. Колись і нинішні вибори стануть історією. Об'єктом дослідження, так, істориків. Дякую всім, хто був з нами. Дякую вам, Борисе Леонідовичу. Побачимось.